7 червня потрудилась хімічна дівчина для розпалу вогнища. Хлопчик 1 рік 9 місяців. Батьки відмовились від госпіталізації, був оглянутий лікарем, та вони його забрали додому. 12 червня отримала хімічний опік ротової порожнини марганцем. Дівчинка 1 року 8 місяців, госпіталізована в дитячу лікарню в тяжкому стані. Це вже 20-й випадок отруєнь дітей в нашому місті за цьому році. 11 медичними препаратами, 9 хімічними.